Квартирним питанням переймається і Дональд Трамп. Навіщо він проводить масштабний ремонт навколо Білого Дому? Та до чого тут тероризм? Знає Дмитро Гнапченко. Зробити селфі біля Білого Дому туристам зараз дуже складно. Ну, ви самі бачите, знамениту будівлю практично не видно. Поліцейські небагатослівні, люди їх питають, вони кажуть, просто ремонт. І мало хто знає, що це Дональд Трамп затіяв масштабну реконструкцію біля своєї резиденції. Для того, щоб паркан зробити вдвічі вищим, щоб ніхто перестрибнути не міг. А таке вже бувало. Противники Трампа намагалися потрапити на територію і перелізали через огорожу. Звісно ж, їх ловили. До самої будівлі ніхто ще не добіг, але це так розлютило президента, що він розпорядився замінити паркан повністю. Заради справедливості варто сказати, що зміцнити заходи безпеки навколо знаменитої будівлі Secret Service, президентська служба охорони, вже 5 років як пропонує. Але цього разу все збіглося і відмашку від першої особи отримали без проблем. Тож паркан із нинішніх 2 метрів підвищать до 4 і не тільки. Мають розмістити на ньому сигналізацію та, як написано в проєкті, конструктивні елементи, які не дадуть перелізти. Ремонт обіцяє бути довгим, тож людей дуже скоро попросять піти із тієї частини території, де ще остання можливість зробити фото лишилася, і тут теж почнуться роботи. Велике питання, що робити із тим парканом, який вже понад півстоліття навколо Білого Дому, парканом історичним. І одна з ідей – зробити так, як колись із Берлінським муром зробили – розрізати на частинки і роздати музеям по всьому світу. Ось тільки уламки стіни Берлінської стали символом свободи та об'єднання 2 частин країни. А фрагменти Вашингтонської, навпаки, скоріше нагадуватимуть, що влада відгороджується від людей. Але президентську команду це турбує мало. Мовляв, безпека на першому місці. Тим більше, що глава держави тут не тільки працює, а й живе. І тому всю осінь і зиму, і весь наступний рік навколо Білого Дому триватимуть ремонтні роботи. З Вашингтона Дмитро Гнапченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».